Віктор Галасюк, фракція Радикальної партії Олега Ляшка. Шановні колеги, уряд приніс нам на ратифікацію чергову торгівельну угоду. Але я хочу нагадати вам, що торгівельні угоди підписуються заради чого? Просто заради того, щоб їх підписати? Ні. Заради того, щоб створити додаткові робочі місця, для того, щоб збільшити український експорт, причому не сировинний, а високотехнологічний, для того, щоб підвищити рівень добробуту громадян і дати українським промисловцям додаткові замовлення. Я думаю, що ця угода є корисною, але треба вивчити додатково її наслідки. Але згадайте угоду так звану про державні закупівлі СОТ, яку нам тут з вами ще в 2016 році презентував перший заступник міністра економіки Максим Нефьодов. І він переконував нас, що ця угода є надзвичайно корисною для нашої промисловості, економіки і так далі. Так от я вважаю, що прийшов час нам з вами заслухати цього чиновника з цієї високої державницької трибуни, щоб він прозвітував, які є наслідки імплементації цієї угоди, наскільки зріс український високотехнологічний експорт, скільки взагалі контрактів підписано, скільки українських виробників виграли на тендерах державних закупівель інших країн, скільки це принесло валюти країні, скільки це створило робочих місць в Україні. І яке це дає взагалі право, моральне, професійне і інше, сьогодні цьому першому заступнику міністра критикувати «Купуй українське, плати українцям» і посилатися, що ніби ця міжнародна угода не дозволяє цього робити. Тому або проводьте якісну економічну дипломатію, або йдіть у відставку. Бо посади в уряді для того, щоб відстоювати національні економічні інтереси України, української промисловості, українських громадян, в тому числі через торгівельну дипломатію, а не зливати ці інтереси і виступати проти державницьких законів. Тому розвиваємо власну промисловість, купуй українське, плати українцям, а потім всі торгівельні угоди. Дякую. Від «Самопомощі» Підлісецький Лев Теофілович.